9 година і 38 хвилина, всім доброго ранку, ми продовжуємо рок-н-ранок, ну і завжди в п'ятницю ми говоримо про те, що відбувалося у четвер, що говорить Великий Львів, Віталій Крутяков у мене в студії, можливо, Наталка Струк десь доїде до нас через затори, а можливо ні. Доброго ранку, привіт тобі. Доброго ранку усім глядачам. Я завжди говорю глядачам, хоча маю говорити слухачам. Так, так. Хоча нас дивляться у Фейсбуці, так що і глядачам, і слухачам. Знаємо, що, звичайно, до усього того, що ми маємо останні кілька місяців, додалася ще стихія і наслідки її. У нас тут, на Західній Україні, вчора, напевно, говорили про це так, і цілою ниткою так було пронизано саме цією темою, правда? Ну, по суті, вчора ми працювали половину, більшу половину нашої програми в форматі спецефіру. У нас були вімкнення з Тернопільщини, де працював наш журналіст Олег Галів. Він, власне, розказував, яка там ситуація. В нас було вімкнення нашої журналістки Марії Шиманської з Галича, де вода потрошки відходить, це Франківщина. Але відходить, там, так? Та, але там ще все ще дуже непросто. І потім Марія Шиманська встигла переїхати до селища Ланчин, це на Франківщині, де був Володимир Зеленський, там бігали за ним. Так якось особливо до брифінгу ми не дочекалися, але насправді там також була така ситуація доволі. Знаєте, в нашого президента є якась така, ну як на мене, цікава особливість, принаймні оточував він себе людьми-фанатиками. Так? Тобто він там приїхав в це селище, знову дуже багато людей було навколо нього. Мене здивувало, що знову ж таки ніхто не дотримувався ніякої соціальної дистанції, хоча там ще 3 дні тому у нас президент був начебто в самоізоляції, тому що в нього жінка, нагадаємо, і бажаємо їй здоров'я, захворіла на COVID-19. Він приїхав, хоча, як повідомляє наша Марія Шиманська, що дуже багато людей, які були навколо президента Зеленського, от які не потрапили в це найближче коло оточення, були не зовсім, скажімо так, задоволені діями влади, вони критикували, але якось так склалося, що ну, біля саме президента були люди, які там, ну, плюс-мінус були, скажімо так, вони дещо просили, президент їм обіцяв і казав, що все зробимо. Ну, приїхав і на тому дякуємо, тому що ще 2 дні тому були запитання, чому президент називає засранцями, це його цитата, далекобійників в той час, коли потерпає від повенів Прикарпаття. І ще день тому було запитання, чому від прем'єр-міністр Шмигаль поїхав на Франківщину, Закарпаття і на Прикарпаття разом з Аваковим, а президент ні. Ну, вчора президент разом з міністром внутрішніх справ таки завітав на Прикарпаття, ми відстежували, ну, але зрештою в нашій студії було багато і народних депутатів, і людей, які намагаються розібратися в цій ситуації, зокрема Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», він народився і виріс на Прикарпатті, на Франківщині. Ось його версія, чому так відбувається і що можна було зробити. З 2008 року не виконано той комплекс робіт, які потрібно було зробити. Це перша причина. Наступна, бо глянемо Австрія, де є гори схожі, та ж Польща, там немає таких наслідків, хоча стихії бувають. Наступна річ – це справді вирубка лісів, навіть там, де ніколи їх не можна рубати. І не засадження саме лісів. Це теж наступна причина. Тобто влада має над цим працювати. І наступна річ – це захаращення Карпат. Це немає відведених полігонів для твердих побутових відходів в народі. Це називається сміття. Це також одна із причин. Ну і вибачте, місцева влада, і тут слід говорити і про Кабінет міністрів, як вони відреагували. Не так оперативно, як би мали зробити. Так якось так виважено, спокійно Цимбалюк сказав. Хоча з 2008 року це все тягнеться, ну, дай Боже, 12 років. Тобто проблема з такої нечинної влади. Так? І раніше ж були повені, в 98-му році на Закарпатті була така дуже серйозна повінь. І в попередні роки були повені. Ну, на жаль, бачите, в нас, ну, от у Львові є проблема, завжди сніг дуже раптово випадає. Ніхто ніколи не готовий до снігопадів, хоча їх там буває аж 10 днів раптом на весь рік. Останні 2 роки все нормально, бо снігу немає. Так, але то, ну, тут це простіше, ми тут просто потрапляємо в корки, нам незручно добиратися на роботу, а люди втрачають можливість нормально існувати, тому що їхні домівки затоплені, і в кращому разі вони туди можуть повернутися, але там треба відновлювати всю техніку побутову. Ж розумієте, що приходить велика вода там, ну, я вже не говорю про бруд і антисанітарі в умовах COVID-19. А врожай. Тобто, а в декого нема куди вертатися, тому що ми бачили ті жахливі кадри, коли просто зносили цілі будівлі, так? І, ну, це жахливо. І ми розуміємо, що це для цих людей, ну,
Так, ми розуміємо, що в селі дещо інший ритм життя, і, напевно, там от карантин так не впливає на економічну ситуацію, але, тим не менше, люди не встигли вийти з карантину, де також, напевно, десь недозаробили, і тут їм таке лихо на голову. Насправді дуже складно, і ми тримаємо кулаки, і я думаю, що зараз всім, хто готовий, я надіюся, що зараз з'являться різноманітні рахунки, тому що ми знаємо, що на нашу державу треба покладатися, але все ж таки думати в першу чергу самим за себе. Я думаю, вся Україна буде допомагати тим, хто цього потерпає. Тарас Батенко, народний депутат України, також у нашій студії був, і він, власне, про це саме і говорив, що можна було спрогнозувати таку стихію. Галичині, Західній Україні добряче не пощастило цього року, з початку року. І коронавірус ми лідеруємо, і повінь, але все-таки повінь відрізняється від коронавірусу тим, що це не прогнозована хвороба була, ніхто її не чекав. А повінь така річ, яка рано чи так чи інакше, вона періодично виникає. І вона це не буденна річ, яка раптом виникла і все. Тобто це прогнозована річ. І вона була на Львівщині в 2008 році. Такі речі прогнозуються. І з них робляться висновки. Не прогноз на 10 років вперед дати легко зараз сказати, що проблема буде вирішена. А чому вона не була вирішена 10 років назад? Чому вона не була вирішена останній рік так само? Тому що якщо ми прогнозуємо такі речі, які можуть повторитися, то ми маємо наперед готуватися до них, і влада має наперед готуватися до них. Тарас Батенко, Львів важко було підготуватися, коли взагалі дороги не готові, мається на увазі захист доріг був не готовий. Про це, напевно, говорить і місцева влада на цій же Івано-Франківщині. Ось Наталка Каструк до нас доєднується. Привіт тобі, затори львівські, такі ніхто не відмінив. Привіт, доброго ранку всім слухачам радіо «Голос». Так. Затори і кількість хворих, яка далі зростає, тому що понад 200 хворих сьогодні в нас також є від коронавірусу. І, чесно кажучи, ми не до кінця навіть самі, як редакція, як проєкт, розуміємо, як на ці цифри реагувати і що вони означають. Тому що працюємо ніби на свіжому повітрі, наша студія виїзна, але розуміємо, що небезпека все одно є. І оці меседжі, які влада дає нашим людям, вони не до кінця зрозумілі для людей. І вони не знають, що їм робити, чи сидіти вдома і максимально дотримуватися карантину, чи виходити, тому що кафе вже відкрили і навіть всередині в ресторанах дозволили сидіти. А тим часом зростає кількість хворих. І тут насправді складна ситуація може виникнути в лікарнях. Ми вчора розповідали сумну історію з Жовкви, де дівчина розповідає про те, як померла її мама фактично в лікарні, не дочекавшись ПРЛ-тесту, не дочекавшись свого результату, а в неї таки був коронавірус, а без цього тесту її просто не відправляли в інфекційну лікарню до Львова. Її не могли туди перевезти. І жінка просто там померла. І хочеться, щоб таких випадків було менше, тому все-таки повинні бути ми максимально обачні з цим всім. Вчора в нашому ефірі також про це говорили і вмикали колишнього міністра охорони здоров'я Олега Мусія. І запитали його, чому ця ситуація взагалі стається і чи достатньо робить влада. Давайте послухаємо його коментарі на цю. Непрофесійність і неадекватність вищого керівництва держави спровокувала недовіру до дій влади. І оця недовіра якраз викликала у людей те, що вони перестали дотримуватися елементарних, абсолютно необхідних під час пандемії заходів і засобів застереження, щоб уберегти себе і оточуючих від цієї хвороби. Почнеться проблема, що лікарі почнуть вирішувати, як в Італії, кого реанімувати, а кого ні. І на превеликий жаль, саме і влада, і люди призводять до того, що лікарі будуть вимушені приймати оце абсолютно неправильне, неадекватне з лікарської точки зору рішення. До речі, доповнюючи, так, пане Мусія, мав розмову, робив собі оцей тест на антитіла нещодавно, і дуже багато питали мене людей, а як, а що, а як так легко? Я кажу, там просто домовилися, тому так зробили. Так. А люди кажуть, зараз ця ланка сімейний лікар, треба пройти спочатку ланку сімейного лікаря, і потім, якщо пощастить, тоді вже можна зробити тести і так далі. Бо йти за гроші, робити в приватні клініки. За немаленькі. Якщо ціла сім'я, трохи не будуть люди себе в поганому стані почуваючи, особливо люди в районних центрах, селах, та й у нас у Львові. Скажіть, будь ласка, коли ви
захворіли там на грип чи застуду, чи ви будете там йти зразу до лікаря, бігти і щось приймати, якісь кардинальні міри? Навіть попри те, що зараз зі всіх боків нам про це говорять, ну люди часто не мають просто засобів, щоб піти достатню кількість ліків купити, а тут ще ПЛР-тести здавати за гроші. Ситуація насправді сумна, і те, про що кажемо всі, що можуть бути переповнені лікарні настільки, що наші лікарі будуть з цим стикатися, як в Італії, ну це ж ну, кричуща думка насправді. Він фахівець, і ну, мені не хочеться, щоб ми, знаєте, от весь цей час, сидячи в карантині і вже так довго ну, звикаючи до цього стану, ну, пропустили оцей важливий момент, коли зараз також треба бути максимально пильними, і не знаю, дуже сумно буде, якщо в нас щось станеться подібне. Мені здається, що ми вже його пропустили, тому що я сьогодні вранці дивився статистику в Польщі, в країні, якій там офіційно мешкає 37 мільйонів людей, це там абсолютно співставно до кількісного складу населення нашої України. І там останні дні фіксується в районі 500, 300, 400. Тобто у цілій Польщі іноді фіксується там на 100 людей більше, ніж в маленькій Львівщині. І ми розуміємо, що в Польщі, мабуть, і тестування краще відбувається. Так, багато хто говорить, що у нас зараз, ну, грубо кажучи, коли в нас було 500 людей захворілих за день, то у нас там тестувало 7 тисяч в день. Та зараз у нас 1000, але тестують там 25 тисяч. Ну, тобто не така вже страшна прогресія, але ми розуміємо, що в сусідніх країнах відбувається все, напевно, краще, ніж в нас, але результати в них значно також є кращими, так? Mm-hmm. Тому треба бути дуже пильними, ми розуміємо і бачимо, що Європа не особливо відкриває кордони перед Україною, тому що ми потихеньку входимо в країну червоної зони, до якої буде дуже пильна увага. От Угорщина дозволила від сьогодні, можна перетинати, але це якщо українці будуть їхати лише транзитом або прикордонна зона і назад до України. Тобто так, щоб зупинятись в Угорщині, там ніхто так не дозволить. Давайте послухаємо ще одного народного депутата від Європейської солідарності, пана Синютку, що він думає з приводу того, чи впоралася загалом Україна з боротьбою проти COVID-19. Наша місцева влада взяла приклад із центральної влади, яка замість реальних кроків займалася відео, займалася аудіо, займалася будь-якою рекламою, тільки не конкретними справами. І тому ми сьогодні пожинаємо оці плоди, тому що наші сусіди поляки, внаслідок того, що вони підійшли серйозно, вони підготувалися, вони вели тести набагато більше і краще від нас. Вони сьогодні мають набагато кращу ситуацію, аніж та, яка сьогодні є у Львові. Шановні друзі, якщо влада відгородилась від всіх, не хоче чути ні підприємців, не хоче чути ні звичайних людей, а приймає будь-які рішення для піару, тоді це все закінчується от такими цифрами. 200, 240, 204. Ну, зрештою, цього тижня на Львівщину і до Львова приїжджав міністр охорони здоров'я в зв'язку з тим, що в нас загострюється ситуація. Але цей візит – це лише, знаєте, такий візит доброї волі. Ну, тому що ну, я от собі ставлю запитання, що можуть змінити ці візити високопосадовців до профільні заклади. Тобто це що лікарі мають якось так відчути? Приїхав начальник з Києва злякатися чи що? Чи їм краще стало працювати? Він ж не привіз якусь допомогу. Все нагадує такий, знаєте, трошки піар на тому також. Mm-hmm. Тому що, ну, от що це дало? Що цей візит дав? Звільнили керівника лабораторного центру. Але... Так. От хіба що. Але звільнення можна зробити і сидячи в Києві. Для цього не обов'язково приїхати до Львова і так пальчиком, знаєте, показувати, що тебе звільнено. Особливо, коли ситуація загострюється. Наразі медики у Львові нібито забезпечені всім, хоча кажуть про те, що це забезпечення не до кінця завжди надійне і належне, тому що ми розуміємо, що є різного рівня захисту і маски, і костюми, і все решта. І цю кількість треба постійно змінювати. Це ж не одна маска і не один костюм на день. Ну, як є, ми розуміємо, що в непростих умовах в нас, в принципі, це все відбувається, і люди часто мусять на себе самих покладатися. Я от думаю, що нам потрібно зараз Львівщині, зокрема, так, і місто Львів брати приклад, можливо, спілкуватися з Чернівецькою областю, з Чернівцями, з Буковиною. Ми пам'ятаємо, що на Буковині спершу запалало все, так? Потім на Тернопільщині, а зараз нас цифри набагато більше. І таких цифр ніколи не було на Буковині. Якимось чином, жорсткими, не жорсткими карантинними методами вони вийшли з цієї кризи. В нас же зараз ситуація справді катастрофічна, і ті цифри, які кожен день бачать. І ми ж розуміємо, кожен з нас, напевно, відчуває, що так потихеньку
потихеньку в кожному в оточенні з'являються люди, які захворіли. Тобто раніше це було це запитання: в тебе особисто є знайомі, які захворіли на коронавірус? І більшість людей відповідала: ну нема. А зараз мені здається, що в мене там дуже багато людей з близького оточення, які колег, близькі, знайомі, близькі родичі також захворіли. Тобто, знаєте, це військовий термін, снаряди все ближче і ближче до того, хто ще не захворів, прилітають. Тому треба бути максимально пильними, тому що я вчора не раз під час програми казав, що Львів, а він за нашою спиною, площа Ринок, він виглядає, я не знаю, можливо, я помиляюсь, але мені здається, занадто розслабленим. Вчора було людей набагато більше, ніж всі попередні рази. Тобто люди таки вже вийшли взагалі гуляти, прогулюватися, сидіти на літніх майданчиках. Їх можна зрозуміти, особливо, коли президент приїжджає і також сидить, п'є каву і перебуває без маски. І вчора в візиті на Франківщину, не знаю, чи ви про це згадували, також були епізоди, де він між людьми і без маски. На жаль, от зараз перед тим, як ми послухаємо ще пана Цимбалюка про те, чому у нас така історія сталася з коронавірусом, на жаль, ми маємо про це замислитися. Дуже схожа історія була в Італії, в тій же Ломбардії, коли починали вводити лише карантин. Італійці виходили, сиділи в кафе і сміялися над вірусом, а кількість захворілих росла. Дуже схожа історія зараз відбувається у Галичині, але, не дай Боже. Але бачите, в чому власне оця сіль? В тому, що ми і не сміялися, ми, звичайно, сиділи 2 місяці, 2,5, і сподівалися, що воно нас мине. Але це було, коли в нас 5 захворілих, 12, 35. Коли нам казали сидіти, ми сиділи, і коли зовсім все закрили, там, окрім епіцентру. Але ж зараз незрозуміло, тому що все відкривають, все дозволяють, і як людям цим не користатися. Крім того, підприємці, їх також можна зрозуміти, малий бізнес, який, в принципі, загинається. Вони теж щось мусять робити, щоб якось хоча б втриматись на плаву. Тобто ситуація складна. Мене що хвилює, отак резюмуючи, ми боялися вірусу, коли у нас йшов лік на десятки, так? А італійці не боялися вірусу на початку цього всього, в березні чи в лютому, коли в них лік йшов на сотні. Приблизно цифри були схожі, тобто в них 100, 200, 300, 500, 1000. Ми далі живемо своїм життям. Не дай Боже, щоб цей сценарій повторився. Справді, мусимо максимально пильними бути, тому що ми розуміємо, що жорсткий карантин ввести вже зараз Україну, Львів, це вже неможливо. Давайте послухаємо Цимбалюка. Якщо казати про коронавірус у Львові, немає злагодженої роботи обласної і міської влади. Міський очільник заявляє одне, обласний – протиріччя. Те, що відбувається ззаді, це шалена недовіра людей до влади, до всього, що відбувається, і шалена втома. Люди вже не вірять нікому, і тут завдання, і влади, і всіх, незалежно від політичних сил, депутатів, щоб спонукати місцеву і центральну владу займатися тим, чим вони зобов'язані займатися. Ми очікуємо, що все-таки після приїзду міністра ми почуємо висновки, чому зростає захворюваність у Львові. Чи це лабораторія, яка декілька днів не проводила і тут почали активно працювати, чи це справді складна ситуація, яка потребує якихось серйозних рішень на рівні місцевої влади, і центральна має давати тут вказівки, однозначно. Пан Цимбалюк мене на думку наштовхнув на те, що от приїжджає якраз міністр та охорони здоров'я. І про психологічні ці фактори, пам'ятаєте, як він говорив, парки і так далі. Можливо, зараз це Ляшко якісь говорив, так, що вони нас лякали. Тепер знов лякають. Кому вірити? Тобто, якби люди хоч знали, що робити, то таке враження, що ніхто не знає. Насправді це величезна проблема. І вибачте, я отак зараз минаю цей тиждень. Мені здається, оцей приїзд міністра. І ті всі відосики, де вони ходили, знов без масок, знов там на якісь влаштовували собі фуршети закриті. Знаєте, це в лікарні. Там ці кафешки, ці смаколики. Приїхав міністр попити каву разом з очільником міста. Вибачте, це такі візити до одного місця. Тому що це далі зневірює. Люди не вірять, люди, на жаль, не вірять владі. І це в
умовах пандемії це може бути діагнозом. Тому що ви бачите, що відбувається в Білорусі. Зараз потенційна зміна влади, то батьки Лукашенка, тільки може завдяки тому відбутися, що там не вели карантину і люди перестали довіряти цій людині. В нас щось схоже відбувається з владою. Я не говорю про глобальні процеси, я поки що говорю про ті міністерства, які за це відповідають. І в нас був у студії представник влади, пан Юрій Камельчук, народний депутат з Львівщини від «Слуги народу». Дуже нам приємно, що він до нас до студії йде, тому що не так часто владу можемо почути, навіть голова облдержадміністрації не завжди знаходить час, щоб якось вімкнутися в ефір, а ну, для людей, для нашої аудиторії це прямий ефір, вони хочуть чути владу і розуміти, що ж їм про це кажуть. І він цілий ефір стійко тримався, я б так сказала, і відповідав там на всі запитання, які до нього були, але наприкінці ефіру ми не могли не згадати ті епізоди, які траплялися протягом тижня, коли «Слуги народу», його однопартійці фактично, робили, ну, скажімо так, дуже дивні висловлювання. Це йдеться про Арахамію, голову фракції і керівника партії «Слуги народу», де вони обговорювали, коли думали, що їх ніхто не знімає і їх не чути, свою однопартійку жінку, ну, в дещо дивній формі, смішній, грубій, не знаю. Багато хто називає це якимось зневажливим ставленням до жінки, але от ми просили його відреагувати, і коли почалася ця дискусія довкола цих слів, пан Камельчук не витримав і сказав, що він покидає студію нашу, більше з нами не хоче мати справу. Не знаю, чи лише на цей ефір, чи назавжди, будемо бачити. Давайте послухаємо його цей емоційний вихід. Думай перед тим, що ти говориш. І коли сказав, думай, як це повпливало на іншого. Якщо ти вважаєш, що це помилка, виправляй. А ви вважаєте, що це помилка? Я вважаю, що ці слова, які були сказані моїми колегами, були сказані необережно, є помилкою, їм треба зробити висновку. Друзі, дуже дякую вам за змістовну розмову, за всі ці страшно. Ні, ну ми розуміємо, що вам незручно жарти, це слухати, і ви в цей момент головне, хочете що піти. Ви не робите жодних висновків. Головне, що ви залишаєтесь на тому рівні, на якому ви почали цю розмову. На якому рівні ми залишаємося, так і не зрозуміло. Ну вибачуся, сказав, що він не розділяє ці слова, це вже добре. Чекаємо Юрія Камельчука, попри все, в наших ефірах, і не його лише особисто, а усіх «Слуг народу», аби в когось не складалося враження, що ми якісь там упереджені. Просто, ну, справді, коли люди використовують по відношенню до жінок визначення «корабельна сосна» і ще щось, та, а до людей, які народжують дітей без вищої освіти, говорять, що, можливо, такі люди не мають народжувати дітей. Ну, вибачте, якщо це «Слуги народу», ми будемо про це говорити. От хай вибачають. Так, дякую вам. Ну, на такі трошки вже такі, не те, що позитивні, а оптимістичні, смішні, саркастичні навіть ночі. Більше відео на нашій сторінці, говорить Великий Львів у Фейсбуці та Ютубі. Заходьте туди, можна буде подивитися епізоди з вчорашнього ефіру. Наталка Струк, Віталій Крутяков були у нас у гостях. Це було пост-шоу, шоу «Говорить Великий Львів». До зустрічі, друзі, наступний п'ятниці. Дякуємо тобі.